Кабмин хочет окончательно договориться по кредиту с МВФ на этой неделе. В Международном валютном фонде меняют формат сотрудничества с Украиной. Пресс-секретарь ведомства Джерри Райс заявил, что в отношении Украины рассматривается программа «Стендбай». Экстренное финансирование означает, что выделяемые кредиты идут на пополнение золотовалютных резервов Нацбанка. Раньше же по траншам программы ЕФФ деньги шли в госбюджет с целью финансирования дефицита казны. В пресс-службе Министерства финансов утверждают изменения формата сотрудничества с фондом не катастрофа и по-прежнему ожидают до конца года получить от МВФ 5 миллиардов долларов в бюджет. Так, Василю, я до Міжнародного валютного фонду відношуся нормально. Знаєте чому? Чому? Тому що я розумію їхню мету. Я розумію їхню ціль. З якою метою вони були створені? Поділіться. Яку ціль вони переслідують? Міжнародний валютний фонд – це фактично політична організація, яка фінансовими методами дає так звані дешеві позички в обмін на дорогі політичні поступки. У випадку з Україною – це продаж землі, це там паралельно фактично правоохоронна система, побудована в Україні, підконтрольна іноземним посольством, і багато чого іншого. Тому я до них спокійно, нормально відношусь з однієї причини, тому що я не наївний, я розумію, для чого вони створені, яка їхня мета, і я знаю, яка мета України. І я знаю, що ми не повинні торгувати своїм суверенітетом, своєю землею і своїми національними інтересами. Це має бути взаємовигідна співпраця і з Міжнародним валютним фондом, і з Світовим банком, і з будь-якою міжнародною організацією можна домовлятися, якщо відстоювати свої позиції. А якщо ставати і бігти до них, як колись у Кремль бігали і намагались домовитися, тепер бігають Міжнародний валютний фонд, то мені байдуже, куди бігати, чи в Москву, чи в Вашингтон. Я нікуди бігати не буду. Тому що я вважаю, що всі проблеми українці повинні вирішувати тут, в Україні. Тому що ми древня самодостатня нація, яка повинна навчитись жити без кредитів Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд – це як де людей оце при смерті тримають. Не хоспіс, а хоспіс. Да. Хостел. Хоспіс. Я плутаю. Хостел – це для престарілих людей. Хоспіс – це для людей із смертельними… Хостел – це такі дешеві гостиниці, вот. А хоспіс – це там, де от уже приходять умирати люди. Людей із крайніми стадіями, на крайній стадії онка, да, і другі. От Міжнародний валютний фонд – це хоспіс. Допомога Міжнародного валютного фонду треба тій країні, яка не здатна самостійно прожити, яка не здатна самостійно виконувати соціальні зобов'язання, бюджетні зобов'язання, виплачувати зарплати, пенсії і цілий ряд інших програм. Потім ця країна йде в хоспіс під назвою Міжнародний валютний фонд, лягають там і її там колять дозами для того, щоб знизити ці болячки, не рятують від хвороби. А знеболюючи для того, щоб менше відчувалася ця хвороба. Угу. Тому я вважаю, що ці всі кредити Міжнародного валютного фонду треба використовувати не на латання дірок в бюджеті, а виключно на створення робочих місць, на відновлення економіки. А в нас для того, щоб мати дешеві кредити, в нас є власні інструменти. Національний банк, який повинен понижувати облікову ставку, ще нижче робить. Вони молодці, вже знизили там до 7 чи до 10%, до 10. Надо ще нижче робити. Тобто в нас є Національний банк, у нас є Мінфінансів, у нас є бюджет і так далі. Ось інструменти. Прикрити дірки на митниці, щоб не вивозили за 3 копійки, не декларуючи реальну митну вартість. Прикрити дірки в податковій, припинити використовувати Україну як сировинну колонію, сировину не вивозити, ліс, зерно, землю і так далі, і так далі. І не треба ніякого Міжнародного валютного фонду, змінити економічну політику, а не лежати все життя у хоспісі і не маючи прожити без підтримки кредитів. Зверніть увагу, Україна в цьому році святкує скільки вже? 28 років незалежності. 29 років незалежності. Ми всі 29. Да, 29. 91. Да. Ми всі 29 років незалежності отримуємо кредити Міжнародного валютного фонду. Може вже досить? Може вже треба вирости і навчитися ходити самостійно? А не весь час, знаєте, як дитина, яка соску до 5 років чи до 10 у роті тримає і смокче. А для чого? Надо відкинути ці костелі. Так, да, воно боязно ходити, треба взяти і піти. І навчитися ходити самостійно. У бюджеті цього року більше 300 мільярдів гривень на виплату зовнішніх боргів.
на медичні заходи по боротьбі з коронавірусом 65 мільярдів, да. А на виплату зовнішніх боргів 320 чимось мільярдів. Можливо, замість того, щоб набиратися нових кредитів, піднімати питання про реструктуризацію боргів, ми перебуваємо в надзвичайній ситуації. Падіння світової економіки фактично в глибокій рецесії. Українська економіка тим більше, тому що в нас немає ні друкарського станка доларового чи євро, і в нас немає стабілізаційних фондів, як в Норвегії чи в Еміратах і так далі. Так Емірати продають, Емірати вже податки підняли. Вон з 1 липня з 5, не Емірати, а Саудівська Аравія, з 5 до 15% піднімають податок на додану вартість, і з 1 червня скасовуються всі державні допомоги. Пам'ятаєте, ми казали, як в Саудівській Аравії народжується дитина, 100 тисяч доларів на народження дитини, поки виросте, мільйон матиме на рахунку. Нема, все, ці програми всі закриті. І з 1 червня. Щоб ви розуміли, що відбувається в світі. І не тільки через ціни на нафту, а й через економіку, через коронавірус і так далі. Тому, коли у них, вибачте мене, наже із чотирьох бук, так, то що вже говорить за Україну? Тому треба вивод який? Відновлювати внутрішній ринок, створювати робочі місця, підтримувати власне виробництво з усіх сил, відновлювати промисловість, машинобудування, енергетику, вугільну галузь не добивати, сільськогосподарське виробництво. І робити висновки, що ми нікому в цьому світі не потрібні. Епідемія коронавірусу показала. Кожна країна закриється, закриє свої кордони, ніхто туди не заїде. І всі ті багатії, які лікувались по закордонах, сьогодні будуть вимушені, не дай Бог, лікуватися в українських лікарнях. Тому треба робити українські лікарні, українську пенсійну систему, українську соціальну систему захисту, щоб людина, яка все життя чесно працює, 45 років вчителем, мама мого помічника пропрацювала. У неї сьогодні 2000 гривень пенсії. Кому про це казати? Це сором. Тому треба все це радикально міняти, і ми це пропонуємо.